Всім привіт, всім доброго раночку. Ну і майже як завжди, у мене ранок починається з кухні. І сьогодні хочу вам показати рецепт. Ну, він доволі простий, але такий трохи незвичний. Знаєте, сьогодні, до речі, це рецепт по правильному харчуванню. І я ж кажу, що правильне харчування – це не завжди тільки каша там з салатом, да, а це ще й смачно. Тому сьогодні ми готуємо з вами чебуреки, але не без тіста. Чебуреки без тіста. Ви таке їли, тісто замішувати ми не будемо. Так що дивимося рецепт. А оце все, що нам буде потрібно на чебуреки. Це лаваш. У нас будуть чебуреки з лаваша. 150 грам фаршу у мене, куряче філе. 50 грам цибулька і приправи. Більш нічого. Ну і олія для смаження. Як я вже сказала, 150 грам треба фаршу, куряче філе. Ну або яке можете, хочете друге беріть. У мене куряче філе. І треба 50 грам цибульки. Подрібнити мілко, міленько, такі маленькі-маленькі кубики. Можна потерти на тертушку? Ну, я вирішила, думаю, подрібню такими манесенькими кубиками. Ріжемо цибульку. Цибульку я вже порізала і додаємо сюди до фаршу. Також до фаршу нам треба додати улюблені приправки, які ви хочете, і підсолити його. Я додам, у мене є суміш перців, до речі, треба купити вже буде мені. Так, і додам тут ще паприки трохи є. Копченої паприки трошки. А ви можете додавати, хто що любить. І підсолимо це все. І треба це все перемішати. І так мало. Також сюди до фаршу можна додати трішки водички для того, щоб фаршик був більш такий, знаєте, потім чебуреки, щоб були всередині такі, прям наче з юшечкою. От додаємо не дуже багато, щоб він не був геть зовсім рідкий. О, ложкою зручніше, чим руками. Ну, десь 50 мл водички додаємо на 150 грам фаршу і 50 грам цибулі. Ця кількість начинки в нас буде на 4 чебуреки. Це на 2 дні. Тобто на одну порцію йде 2 чебурека. От, все, він вже став такий, як треба по консистенції, щоб він не дуже рідкий був і не дуже густий. Що ми робимо далі? Заготовочки для самих чебуреків. Беремо листочок лаваша. Прикладаємо, ви можете взяти будь-яку форму, яку вам подобається. Я беру таку ось тарілочку, прикладаємо і вирізаємо по тарілочці форму лаваша. Як я казала, 4 штучки нам треба. А взагалі, бачите, можна навіть вдвоє, а то і вчетверо зразу скласти було б, да, мені отак лаваш, і вирізати зразу всі 4. Але ж, ну, знаєте, хороша мисля приходить опосля, як завжди. Тому зараз просто вирізаю вдвоє лаваш. Отак. От і ще 2 штучки
вийшло. Все, і зараз ще виріжу один і все. На 4 заготовочки, ось я вже їх вирізала, у мене вийшов один листок лаваша, другий у мене ще залишився. Оці залишки не треба викидати ні в коїм разі. І вони потім нам будуть слугувати. У нас також є рецепт пиріг, коли лаваш із сиром, із яйцями запікається. Там треба якраз шматочки. Тому ми його теж залишаємо. Ми його ні в коєму случаї нікуди не діваємо. Хай він собі лежить до кращих часів. Що ми робимо далі? Включаємо вже ми пательню. Хай вона нагрівається. І крапаємо туди, ну, небагато. Краплю там чайну ложку олії. Хай гріється пательня. А ми тим часом робимо наші чебуреки. У мене вже набрана ось тут тарілка з водичкою. Для чого? Ми беремо нашу заготовку і воду, ну так, буквально на секунду. Так? І все. Викладаємо. Ділимо фарш уявно на 4 частинки, беремо 1/4, викладаємо так на половинку чебурека, защіплюємо, отак прям тісто, отак защіплюємо, придавлюємо, воно склеїться повинно. І оце у нас один уже чебуречок готовий. Як тільки нагріється пательня, ми його будемо викладати і робимо слідуючий. Ну що ж, мабуть, вони вже з одного боку підсмажилися. Подивимося. Оп. Перевертаємо. Яка чудова страва, слухайте, я й не знала. Ой, порвався один, вибіг весь сок. Смажимо під кришечкою. І поки вони підсмажуються, я зараз зроблю 2 інших на завтра. Хоча б були б, звісно, ну, вони як тільки приготовані, смачніші, але ж фарш. Ну, можливо, якщо є час, ви можете робити, знаєте, на один день. Так, як є час, зробили на один день і собі 2. І вони будуть смачніші, ніж завтра це їх і треба розігрівати буде. Ну, прекрасно, посклеював. Ой, я не на ту сторону намочила. Треба, коли мочите, треба мокру сторону всередину. А я намочила і поклала мокрою стороною. От, Таня. Ну, нічого, якщо вже таке сталося, то просто можна змочити краєчок, який буде зліплюватися, і зліпити його. Виходимо з положення. Ну що ж, буває. Бо то я правильно ті робила, а це так, от, знаєте, не подумавши, бо балакаю ж з вами. Ось один готовий. І другий. Ось намочили на секундочку. І мокрою стороною всерединку.
Все дуже просто. Знаєте, таких чебуреків можна насмажити навіть там на свято на яке. Мені здається, це дуже класно. Так, все. А ці вже тут, які гарнючі. Так, ну що, підсмажилися. Достаємо. О, яка краса. Ви бачите, вони навіть такі виходять слоїсті, прямо як звичайні чебуреки. Це тільки цей ось прорвався і витік. Ну, нічого. О, дивіться, яка краса. Ну, і другі смажимо так само. Чайна ложечка десь олійки. Розподіляємо по сковорідці і викладаємо чебуречки. О, під кришечку і хай смажиться. Покажу вам ближче. Дивіться, вони виходять як прямо, ну, звичайні чебуреки, ті, що з тіста робляться. Яка краса. І до цього треба ще додати 50 грам любих овочів, окрім моркви і буряка. Оце така порція на сніданок. Тому я зараз ще візьму огірочок, додам і буду снідати. Посмажились уже, у мене вже й другі чебуречки. Ой, краса яка. Я їх залишу в пательні, щоб вони були тепленькі, тому що до мене Альона повинна скоро приїхати, вже ось зараз 10 хвилин 10, і вона на 10 годин повинна приїхати. Можливо, вона схоче скуштувати таке, то якби залишу і для неї. А не схоче, то будуть вже мені тоді на завтра. Може, вона пізніше скуштує. Ну, в общем, залишу їх поки там, хай лежать. Це собі заварю каву, іду снідати. Яка краса в мене сьогодні. Смакота. Смакота, смакота. І потім ще буду показувати, що я буду готувати собі далі. Сьогодні буде такий день готовки. Як завжди на кухні. Так, все, я снідати. Мені приємно смакування. Я вже поснідала, приїхала Альона. Альона там працює. І я думаю, поки що там Альона працює, щоб їй не заважати, зараз думаю, скоренько приготую ще собі обід. Хочу поділитися враженням про чебуреки. Чебуреки такі класнючі, що просто, знаєте, вони прям як натуральні чебуреки. Ну, дуже смачно. Я прям отримала задоволення від цього. Так, а на обід у мене буде сьогодні звичайна варена гречка. Потім буде стегна курячі філе. Я вже кісточки повідділяла. Цибулевому маринаді і плюс салатик. Отакий в мене сьогодні буде обід. Так що сьогодні я вам, виходить, покажу все своє харчування за день. І так, що ми робимо? У мене були не філейки, а стегна курячі. Я відділила від них кісточку і відділила шкірку. Тепер мені їх треба трішки підсолити. Солю тут трішки. Чому? Тому що в мене приправа. Є отака до курки, вона теж із сіллю. І я натираю м'яско з обох сторін приправками. В общем, треба нам його спочатку замаринувати. Ось натираємо гарненько, робимо масажик такий курочці. От, і залишаємо трішки маринуватися. Зовсім-зовсім трішки небагато часу воно у нас буде маринуватися. О, отак. Так, все. Курочка в нас готова. Я її перекладаю в тарілочку. Тепер мені треба 150 грам цибульки. Це у мене вийшло ось дві штучки. Нам треба порізати півкільцями.
Ось така гора в мене получилася цибулі. Цибулі багатенько. Ну так як це ж буде в цибулевому соусі. Далі включаємо пательню. І на пательню кладемо 20 грам вершкового масла. Коли масло розійшлося зовсім, ми викладаємо сюди цибульку усю. Підсолюємо її трошечки, буквально трошечки, тому що у нас м'ясо теж солоненьке ж. Перемішуємо з маслом. Розподіляємо таким рівним шаром, воно повинно бути на пательні, цибулька. Так. І викладаємо сюди м'яско, прямо так на цибульку. Викладаємо, накриваємо кришечкою. І залишаємо на годинку, а то і півтори, не перемішуючи, на малесенькому вогнику. Воно повинно отак тушкуватися. Ну от, підготовка до цієї страви в нас зайняла, я не знаю скільки, ну 5-7 хвилин. Так вона буде тушкуватись довгенько, але ж все, ми тут не потрібні. Я виставила такий дуже-дуже малесенький вогник і на годину я забуваю про цю страву. Ось зараз у мене 12:01, подивимося у час дня, що з нею буде. Альона вже у мене відпрацювала. Привіт-привіт. Приїхала до мене, та я її хочу пригостити цими чебуреками. Зараз вона мені розкаже, які чебуреки. Зараз. А я чайок. Мені дуже сподобалися, я ж кажу, вони чіткі такі. Класнючі. Готуються дуже швидко, 5 секунд і можна наробити лаваш, тільки треба. Вони свіжі, звісно, дуже смачні. А вже, це ж постояли вони. Не знаю, таке. Бомбячим і хрущащим. Угу. Не скажеш, да, що з лаваша? Гарячим. Гарячим, так. Да. Не скажеш, що з лаваша. Наче як звичайні. Да. І вони прям смажаться і такі стають, от, знаєш, слойоні, прямо такі, як повинні бути слоїсті. Такі прикольні. Угу. Я говорю, годуються швидко і це в мене фарш тут з курячого філе. Вкусно, да? Очень. Що, Альоні теж сподобалося? Да, смачно. Все, Альона збирається додому, теж вам знімати відео. Працювати. Да. Хто ще не знав, можливо, нові глядачі. В Альони теж є канал, називається «Хатинка біля лісу». Бо у нас мене дуже активний контент. Да, бо додаються до мене, я дивлюсь, що у мене за місяць додалося 370 чоловік. Глядачів нових. У мене 200 за місяць. Так що, кому, будь ласка, заходьте, дивіться. Так, все, Альона поїхала додому. Давай. Пока-пока. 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 Я думаю, що вечором в парк дзвонить, ми там з Денію десь будемо їздити. А ви в скільки будете вечором їздити? Я не знаю, як я з роботою справлюсь. То набери мене, коли ви. Може, я вечором тоді під'їду. Якраз їсти ось понаготавлюю, все. Може, ще в хаті поприбираю. О, так давай, я з удовольствием. Я ж за любий кіпіш. Тільки мені зараніше, щоб я ж доїхала. Ну так. Ну, коли я буду закінчувати. Да, хорошо, добренько. Давай, давай, пока. Я плаття вдіну голубе. Да. Я ж кажу, я плаття вдіну голубе перший раз. Або ж, а може червоне. Не знаю, дивись, телефон забрала? Це я просто до тебе вже йшла з пакетом. А, я поняла. Все, давай, пока. Так, подивимося, що тут робиться з нашою курочкою. Бачите, я думала, думаю, хоч би воно не згоріло. А яке тут згоріло? Воно пустило стільки соку. Зараз пройшло вже ось 45 хвилин. Оце вона вже тушкується. Ну, це вона вже майже і готова.
Та вона вже готова, я так думаю. Ось бачите, скільки в ній води. Десь набралося сок з цибулі, мабуть, сок з куриці. Може курицю перевернути, щоб вона, знаєте, потушкувалася ще й з того боку. Ой, вона вже м'якусінька, м'якусінька. Пахне, пахне. Оце, знаєте, вершковий аромат від масла прямо дуже пахне. Це, виходить, шматочок курочки на один раз. От на два дні, на обіди. На два обіди це в мене буде. Ну що ж, уже 20 хвилин другої, пора обідати. Зараз покажу вам ближче, що вийшло з курочки. Я відкрила кришку, щоб потім вода випарвалася, тому що я не хотіла, щоб воно з водою, з юшкою було. Така краса вийшла. Аромат стоїть, це я вам не можу передати. Я вже поклала гречку. Гречки 100 грам на два рази. Я була зварила, і ще в мене залишилось на завтра. І зробила собі салат, огірок, помідор і перчик. Це в мене буде обід. Ось так виглядає мій обід сьогодні. Зараз полью сюди салатик трішки, ой, господі, як не можу відкрити, оливковою олійкою трішечки. І от така у мене краса. Яка краса. Так що мені смачного, це мені, мабуть, салату багато, я його все не з'їм. Це я покришила пів помидорчика і один огірочок. І, мабуть, не знаю, шосту часть від перчинки. Оце, вийшло так оце. Хоча салат, якби можна їсти, це калорії такі, що можна їх не рахувати. А це смакота-смакота. Так, все, мені приємного харчування. Прийшла я, буду собі нігтики робити і думаю, оце, сижу, приміряю собі кольори, думаю, що його собі зробити, не знаю прямо, який його собі колір, до чого я схиляюся, навіть не уявляю. Так як я собі роблю такі всякі просто бази, то оце ж і думаю, що собі зробити. Оця така, наче більш натюрель. А може отаку зробити, фіолетову? Я не дуже люблю фіолетовий. Я оце собі або ботакі зробила, ось 38-й колір, або оцей, цей такий більш взагалі нюдовий, 33-й. Що зробити? Цей? Чи цей? Цей трошки яркіший буде. Зараз поки я їх попиляю, бо вже які подростали, сапожник без сапог. От. Мабуть, оцей зроблю. Він трошки яскравіший. Той такий геть зовсім, да? Непримітний. Цей сиреневий не хочу. Оцей, мабуть, зроблю собі. Так, все, сідаю. Зараз поставлю собі щось на ноутбуці. Подивлюся, мабуть, карту бойових дій. Що там відбувається новенького, і буду то дивитися і працювати собі, і буду робити. Мені так скоріше час наче проходить, знаєте, ото поки дивишся щось, на щось відволікаєшся, і тоді воно скоріше і діла робляться. Отак у мене все воно тут і відбувається. Тут ноутбук стоїть біля мене, щоб, знаєте, так, для фона. І собі працюю. Не почала вже спилювати нігтики. Так що зустрінемося, покажу тоді, що зробила. Нігтики я зробила собі отаку ніжнятинку. Не знаю, видно, не видно вам. Такі ніжненькі. Як завжди я собі такі ніжненькі роблю.
І зараз без 15, та вже без 10:05. Ой, мені ще треба сьогодні зробити ж вечерю, вам показати. А в мене сьогодні на вечерю там по плану якби крабовий салат. Ну, з крабовими паличками. А у мене нема крабових паличок, треба сходити в магазин їх купити. То зараз вдіваємося і в магазин. А тоді ще буде салат. Викинула сміття і йду. Дивлюся, тут же ж був ось недавно зовсім. Був магазин у нас Траш. Потім замість Траша відкрили секонд-хенд був. Ой, а до цього був Сільпо. Що тільки не було, якийсь невезучий цей магазин. Нічого там не приживається. Ну, вже дивлюся, секонд-хенда того немає. Вже закрився. Мабуть, із-за того, що в нас дуже великий тут на нашому п'ятачку цьому велика кількість всяких магазинів, і вони тут не виживають. І секонд-хендів тут з усіх сторін. О, сьогодні такий вітерець, так гарно на вулиці. А я тільки що, Боже, виходила, так вдарилася об замок на дверях, на вхідних дверях внизу в під'їзді. І он такий кровопотьок на руці, там синя цюра, он такий капець болить. Так, йду в магазин. Я завжди якась аварійна. Я вже в магазині, так музика грає. Мені треба для салату морква корейська, там 150 грам треба, а тут є ось 400 грам. Ну, візьму, яка є, тому що нема мені коли самі робити. Можна було б самі зробити, але ж нема коли. Тому беру цю. Треба тепер знайти крабові палочки, а тут тільки що вона написала, що вони через 30 хвилин десь будуть виїжджати в парк. От, я тепер оце ж ще скоренько поїдемо, і ми тоді погуляємо. Так, крабові палочки. Крабові палочки. Зараз якісь, мені теж їх треба 150 грам. Тих крабових палочок. Зараз якісь виберу. Та великі пачки 450 грам. От, зараз, коротше, якісь. Ого, вони такі дорогі, дивіться, теж крабові палочки в одний світ. 360 грам, 142 гривні. Хай Бог милує. Оце ціни. В общем, ладно, виберу ще скоренько. Так, крабові палочки вибрала. Тепер візьму іще кукурузку. Тому що в мене нема такої замороженої. 42. Ось зараз вересовська кукуруза у нас по акції. 43 гривні. І ще мені йогурт взяти. Так, і взяти мені ще йогурт. Ось, 8 білий по-грецьки, 8% я беру замість сметани. Щоб не брати сметану оту з загущувачами, я беру такий йогурт. І все, можна бігти на касу. Прибігла бігом додому. Боже, так рука болить, оце ужас, дивіться, що я зробила собі. Така рана, так болить страшне. Так, зараз ставлю дошку пресувальну. Я ж Альоні пообіцяла, що плаття вдіну, парк гулять. Та й думаю, і до чого те плаття, бо вони ж то на велосипедах. Ой. А я оце так нарядно вдінусь. Хоча Рона каже, чого ти вирішила, що воно нарядне, воно звичайне плаття. Ну, все одно, знаєте, я і плаття. Це щось на грані фантастики. Ну, добре, будемо трохи привчати себе до платів. Так що зараз швиденько так, обрізати етикетки. Фух. От, прасую плаття, скоренько вдіваюся і виїжджаю. Боже. Таке широке. Прасую плаття і виїжджаю. Фух, і їду в парк. Це мені на другий кінець міста в парк. Ну, зараз я ж кажу, на вулиці не жарко, ну, та 6:20. О, на вулиці не жарко, хоча так оце бігом ось пробіглася додому, то аж жаркувато.
Так що про свою партію збираюся, зустрінемося вже з вами пізніше. Так, я приїхала уже в парк. Наш парк Сосновий Бір. Дуже гарний парк. Це такі, знаєте, легені нашого міста. І хоча в нас місто і так дуже зелене, і в нас дуже багато зелені, ну, але парк ще доповнює наші легені. Я вже зателефонувала Альоні. І ми домовилися зустрітися біля фонтану. В общем, йду туди. Іду. Так, знаєте, чисто навмання. Приблизно знаю, що десь там повинен бути фонтан. Туди йду. Там якась музика. Є, звісно, там доріжки такі гарні. Ну, а мені ж, знаєте, наче в лісі походить. Вітер такий піднявся сьогодні, страшне. Вітрюган. Правильно, я вийшла прямо, ну, прямо на русалоньку вийшла. А тут гляньте, що у нас. Яка краса зроблена. Це з дерева вирізане. Музика грає. О, яка краса. Не знаю, що це, ну гарно. Не покажи язика. Це дядя синювату їв. Катинка біля лісу. Музика тут, він музикант. А що, у тебе теж синій язик? У вас як у етих? Дякую. Смурфики якісь. Ні, ото у собаки є сині язики, фіолетові. О, а ти вися, Деня, а ти не хочеш на тропу, воно тропа? Ні, нахудився там. Ага. От, який музикант грає. Фонтан, правда, не працює. Раніше там бігла води. Ой, там качечки. Гарно тут. Така, бачите, скільки людей в парку. Вон хтось танцює під музичку. О, там діти проходять. Бачите, цю тропу здоров'я. Чи ту здоров'я? Екстрім, екстрім. Тропа он яка. Приходиться балакати все время, тому що ж музика грає. І щоб не було у мене тоді заблокованих цих авторських прав. О, дітвора проходить. Тут такі озера. У нас дуже гарний цей парк. Він був колись трохи такий занедбаний. Його були закинули. А потім завдяки нашому голові
Цей парк відновили, все тут поремонтували, все зробили. І тепер парк радує наших городян. Ось такий гарний. А тут ось така алея, у нас скульптур кам'яних. Боже, людей стільки в парку. Багацько. А пахне хвоя. Десь які вони захисні. Перчаточки тут тверде, щоб не руки не травмувати. Спортсмени. Спортсмени. Який в нього глаз страшний. Ти бачила, яке в нього око страшне? Ні, ну ти ж так проїхала і не вдивлялася. В нього таке око одне. О, таке. Ой, дуже пахне, прям такою хвоєю пахне. Тут багато дуже дубів в цьому парку. І хвойних. Тому навіть коли на маршрутці проїжджаєш повз парку, і зразу відчувається такий сильний аромат. А тут у нас дитячий рай, гірки, атракціони. А, то ви тут? А чого ви не тут? Тут трава, диви, яка зеленіша. А, вам сонце треба? Це щось тут вона хоче чорт зняти. Вона навіть колесо є оглядове. І тут білка. Дивіться, я не в східниці, але білка. Но у нас білки рижі, вон тільки хвостик видно. Ми вирішили випити якогось чи чаю, чи кави, хто що захоче. У нас тут є така кафешка, бельгійські вафлі. Ну, ми, мабуть, вафлі не будемо, а я візьму зараз собі какао і какао вип'ю. Ми взяли, Альона, айс латте, Деня, ну, з вафлею ходить, з бельгійською, а я собі взяла какао на ніч глядя, щоб, бо чай не хочеться, чай дома п'ю. Таке какао смачне, не дуже солодке, таке прям насичене-насичене. Це взагалі не солодке, мені подобається, що воно взагалі не солодке. Ну, а какао вони завжди роблять солодке, трохи, ну, буває таке, що дуже солодке. Під музикальне супроводження. Альона з айс-латте. Що ти ховаєшся? Ні, камера ж на мене включена. Так класно. Ми посиділи там на лавці, посиділи, попили Альона каву, я своє какао. І вона там пішла, бо вони ж на віліках, вона каже, ми під'їдемо до оглядового майданчика. От. А ти каже, йди, бо ми ж скоріше, каже, на віліках. То я йду до оглядового майданчика, ще там зараз фоточки собі зроблю якісь на згадку. І на пам'ять. Дуже гарно. Людей дуже багато. Ну, сьогодні неділя, вихідний день. Але дивіться, в парку вже скільки листя вже. Наче вже ото початок осені. О, Денька мене вже обігнав.
Альона. Ох, я гарно в парку. Що ж, мене ввечері вдома чекає салат зробити. Боже, по парку скрізь півці, іграки грають, музика скрізь. Люди заробляють гроші. Підходжу до оглядового, і тут хтось воно співав. Тут у нас такий оглядовий майданчик з дуже гарними краєвидами. Зараз я вам покажу. Все покажу. Дивіться, яка красава. Кременчуцьке водосховище, яке має ширину тут 10 кілометрів. Дуже широке, як море. Що хочеш? Яке красиве наше Дніпро і наш оглядовий майданчик. Таку фотку, знаєш, біля моря. Ну, майже біля моря. Ну, так. Да. А що, це наше Черкаське море? Майже біля моря. Невідомо, чим закінчиться все ж там. Спустилася, і я вже спустилась до Дніпра. Тут такі у нас пляжі поробили класні. Раніше не було тут нічого. А це зараз пляжі такі гарні. Ось дивіться, яка краса. Пляж. Це я перший раз на Дніпро в цьому році. Я не була ще тут. Яка краса. Тут і гірки на Дуні, оці все є. Так, ви знаєте, яка в нас стіль? Мама каже, треба фотку. Типа я на морі стою, плаття розвивається. Коротше, зараз будемо щось пробувати робити. Дуже красиво. О, краса. Альона мене нафоткала, наснімала кучу фото, кучу всього. І зараз якраз повітряна тривога. Сюди чуть трошки кричить. Дуже гарно. Суперовське. Зелено. Тут біля Дніпра. Бачите, всякі в нас кафешечки. Ось. Прям ось Дніпро. І тут по березі всякі кафешки, ресторанчики. Дуже гарно. Ми зараз підемо. Тут у нас є теж такий заклад, бочка називається. І
Там он літній майданчик, там видно, і там дуже гарний захід сонця. Зараз підемо там посидимо. А, велопарковка є. Деня сидить уже. Ой, яка територія з всякими. Всяким. Видалка. Такі альтаночки. Можна сидіти. Там сцена. Яка тут територія гарна. О, Деня Шашумахер. Скільки троянд. Ми взяли собі ось морозиво, ось буде в нас вечеря. Тому що тут ну, так просто не можна сидіти, треба щось купити. Ну, думаємо, що хочу морозиво, бо тільки що ж пили каву, какао пили, ну що, знову пити. Тому взяли вже по морозиву і підемо зараз. Вон туди. А, там все прибрано. Є отакі, бачите, над водою прямо. Пірси. О, краса яка. О, закриває оця будка, виходить, закриває захід сонця. Денька сидить морозиво їсть. Ось прямо ми напроти нашої телевежі. Це ресторан «Бочка». Так. Да. Фотка красива була. Захід сонця вже потрошку, сонечко сідає. Шум водички, прибой. Як на морі. Вода чиста, не зелена. А мужчина, дивіться, лежить. Чи спить, чи що. Все, ми йдемо з цього чудового місця. Піднімаємося вверх тепер на гірку, а тут такий каскад зроблений, таких водоспадиків маленьких. І тут над нами Здоровецький мост. Він взагалі-то називається «Міст кохання». Ну, а в нас його називають трошки по-іншому, тому що з цього мосту, ой, як не печально це казати, але зазвичай всі стрибають від нещасного кохання і кінчають життя самогубством. І зараз він закритий. Проходу туди на міст немає. Як гарно пороблено. Пам'ятаєш, як він був закинутий цей парк? Так, я пам'ятаю. Я теж розказувала, да, що нічого не було. Боже, все було закинуто. І зараз зробили таке чудове місто для відпочинку черкащан.
Все, Альона з Зінею поїхали додому. Зараз вже 8 годин вечора. Вже, так знаєте, сутеніє. Тим більше тут дерева високі, ось такі здорові. І я зараз на зупиночку і теж додому. Погуляли чудово, походили скрізь, знаєте, і кави попили, чи, ну, хто що, хто кави, хто какао. Дуже гарно погуляли, подихали свіжим повітрям. Знаєте, такий вихідний релакс. І все, тепер додому. Ну, звісно, вже сьогодні салата не буде, тому що я з'їла морозиво і все, вже сьогодні нічого вечеряти не буду. Це вже в мене морозиво було все. А вже салат тоді покажу вам завтра. Буде мені на завтра тоді салат на вечерю. Ось такий гарний, гарний, чудовий у нас парк. Я ще пам'ятаю, я коли вчилася в музучилищі, і ми сюди навесні нас сюди привозили, і ми тут прибирали цей парк, гребли листя, прибирали сміття. Трішки дбали про нього. Це ж коли це воно ще було. А потім цей парк геть занедбали. Розікрали всі качелі, каруселі. Ну, тепер, як бачите, все добре, все працює і все добре. Так, зараз перейду на ту сторону, там зупиночка і буду їхати додому. Ну що ж, я вже вдома. Добралася, ну скільки зараз? Ну, 20:36 я добралася додому. Ну, я тільки вийшла на зупинку, і мені повезло, якраз їхала моя маршрутка. Ну, а так як от туди далеченько їхати, ну, десь півгодинки я їхала. Так що я вже вдома. Залишилося ще мені змонтувати відео, викласти вам. Якби тому на сьогодні з вами прощаюся на цій чудовій, прекрасній ноті. Прощаюся з вами, бажаю вам всього-всього самого найкращого, хай у всіх все буде добре. А я вас всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім пока-пока!